Масштабні повені у Мексиці. З постраждалих регіонів евакуювали тисячі людей. Паводок почався у штаті Веракрус. Там уже діє надзвичайний стан. З берегів вийшли 18 річок. Розмиті дороги, відбуваються суви ґрунту. У містах рятувальники цілодобово відкачують воду з вулиць, але знизити рівень не вдається. Про жертв поки що не повідомляють. Столиця штату, місто Веракрус, щойно почала відбудовуватися після попередньої сильної повені, яка сталася 3 роки тому. Метеорологи кажуть, причиною повені став потужний холодний фронт, який її спричинив сильні дощі. Вода йде дуже повільно. Ми відкачуємо її безперервно. Сподіваємося, що скоро зможемо взяти ситуацію під контроль.